Антибіотики за Е-рецептом. Із 1 серпня в Україні почнуть виписувати електронні рецепти на купівлю антибіотиків. Це дозволить врегулювати обіг ліків, відстежувати дані про призначення та об'єми їх використання, а головне – попередити хаотичний прийом антибіотиків. У нас зараз антибіотики в такій широкій доступності, навіть без рекомендацій лікаря. Навіть по декілька препаратів антибактеріальних на одну нозологію одразу. Розумієте, в нас доступність пацієнта пішов і взяв. Який вибрав, який він десь чув, хтось йому порадив з близьких, знайомих, і він його може придбати. То зараз це перший крок до регулювання взагалі цього питання. До регулювання як призначення антибіотиків лікарями, тому що в електронній системі все видно. Видно причина, тобто діагноз, видно підтвердження обстеження, хай вони не з першого дня вносяться, але кожна лабораторія теж під'єднана до електронної системи, до Національної служби здоров'я, вона зобов'язана вносити всі обстеження в електронну систему. Тобто лікар буде мати, ну хай на третій день, він буде мати і лабораторне підтвердження. І чітко система буде перевіряти, чи потребувала взагалі ця особа призначення антибактеріального препарату. Якщо брати вірусні всі захворювання, вони не чутливі до антибіотиків, взагалі не чутливі. До вірусних захворювань відноситься і коронавірус, говорить Людмила Слободенюк. А на початку пандемії ми його, на жаль, також лікували антибіотиками. З острахом зараз тільки ми можемо констатувати, скільки антибактеріальних препаратів було призначено, навіть, я хочу сказати, не тільки придбано пацієнтами особисто, але й призначено. Безпідставно, необґрунтовано, то я тільки хочу сказати, що це однозначно колись в якійсь відтерміновано, невідтерміновано в часі ми отримаємо ще наслідки і в плані резистентності інфекційних захворювань різних, і в плані розвитку грибкових захворювань, які лікуються дуже складно. Я б сказала, що деякі навіть, це така полірезистентність грибків, що не можна підібрати взагалі протигрибковий препарат. І цьому давало таку можливість оця наша неконтрольований оцей наш прийом антибактеріальних препаратів. Тому це перший крок для врегулювання цієї проблеми. Я вважаю, що це всі так вважають. Це Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, це проблема велика, неконтрольоване вживання антибактеріальних препаратів. Це перший крок до врегулювання, як з боку призначення, так і з боку застосування пацієнтами взагалі. Передбачається, що електронний рецепт на антибіотики може виписати не лише сімейник, а й будь-який інший лікар. Якщо у вас, наприклад, є необхідність урологу виписати, сформувати призначення в електронній системі, а у нас всі заклади охорони здоров'я під'єднані до електронної системи, вони мають електронні програми закуплені, якими вони зв'язуються з Національною службою, в одну систему підтягуються в ЕКОСЦЮ медично, то уролог також формує призначення, виписує електронний рецепт в електронній системі, і система відправляє пацієнтові код. Із цим кодом, а він приходитиме на мобільний телефон, пацієнт прямує до аптеки і купує антибіотики, при цьому вибираючи торгову назву препарату, що містить призначену діючу речовину, орієнтуючись на власний бюджет. Виписувати електронна система, тобто лікар, матиме змогу виписати міжнародну непатентовану назву препарату, тобто хімічну молекулу оцього антибактеріального препарату. А торгову назву фармацевт буде пропонувати пацієнту обрати самому і придбати за власний кошт. Тобто фармацевт скаже, у мене є цефтріаксон, от такого торгова назва, отака-то фірма, він коштує отаку суму коштів, у мене є цефтріаксон, от такого виробника, він коштує отаку суму коштів на курс лікування, і пацієнт буде обирати сам, який препарат, вірніше, який антибіотик із оцих торгівельних назв йому обрати. Слід зазначити, що до кінця 2022 року в Україні триватиме перехідний період, впродовж якого антибіотики можна буде придбати як за електронним, так і за звичайним паперовим рецептом.